Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що у ніч на 21 листопада 2023 року росіяни знову завдали повітряного удару із комбінованим застосуванням дронів камікадзе та ракет декількох типів. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на 21 листопада росіяни знову здійснили запуск групи ударних безпілотників, які вони запускали з південно-східного напрямку, зі звичного такого місця у Приморсько-Ахтарську на південному березі Азовського моря. Вони запустили звідти 10 ударних безпілотників. Вони летіли через Миколаївсько-Херсонську області, далі через Одеську, Вінницьку, Кіровоградську і далі у загальному напрямку на Хмельницьку область та на Київ, але у більшості своїй не долетіли. Окрім того, росіяни запустили з Криму, з району Джанкоя, одну крилату ракету «Іскандер-К», а по містам Донецької області запустили 4 переобладнаних зенітних ракети типу С-300. Протиповітряна оборона відпрацювала досить ефективно. Було збито 9 дронів з 10 запущених та оту крилату ракету «Іскандер-К». Таким чином, з тих 11 повітряних цілей, які наша протиповітряна оборона здатна збити, було збито 10. Тобто ефективність протиповітряної оборони склала більш як 90%. Ракети С-300 через їх відносно невелику дальність до 70 кілометрів та балістичну траєкторію наша протиповітряна оборона не збиває. Окрім того, слід зауважити, що цей повітряний удар завдавався таким чином, що ми не бачили, дуже давно не бачили запуску дронів з території Криму, з того полігону на мисі Чауда. Скоріш за все, або у росіян з'явилися якісь складнощі з логістикою доставки туди дронів, або по цьому полігону якось добряче прилетіло. Крім того, американські видання зараз дуже активно відзначають якість та кількість систем протиповітряної оборони над Києвом, які змогли зробити там систему протиповітряної оборони у кілька ешелонів і зробити таким чином захист Києва дуже-дуже значним від будь-якої повітряної загрози. І зараз український уряд також відзначає, що якщо зробити аналогічну систему протиповітряної оборони ще у 7-8 великих містах України, то люди будуть повертатися із-за кордону. І це буде в цілому добре для нас. І тому стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!